Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. До вашої уваги інформаційний випуск за 17 жовтня. Мене звуть Яна Шершун. Сьогодні дізнаєтесь про таке. Штрафи й аліменти. Брифінг ДБС. Незаконні вирубки. Упіймали лісорубів. Війни за землю. Повернути своє. Роками без ремонту. Дороги Мукачева. Децентралізація в дії. Розвиток Полянської ОТГ. Реалізація гранту. Фестиваль гончарного ремесла. Впродовж минулої доби, 16 жовтня, російські окупаційні війська 19 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. Внаслідок ворожих дій бойовиків два українські військові загинули та ще один отримав поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру операції Об'єднаних сил. Зазначається, що окупанти вели прицільний вогонь з мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Крім того, українських захисників почали активніше обстрілювати ворожі снайпери. За даними розвідки, протягом доби трьох окупантів знищено та ще двох поранено, додали у штабі. Актам вандалізму, один з яких трапився 15 жовтня у Мюнхені, коли російський пропагандист Грем Філіпс зірвав прапори з могили лідера ОУН Степана Бандери, могло б запобігти створення українського національного пантеону. Про це заявив працівник Українського інституту національної пам'яті Павло Подобєт. Працівники інституту переконані, що вирішити проблему щодо опіки над похованнями видатних українців могло б перенесення їх у середмістя Києва до меморіалу українських героїв українського національного пантеону. Його створення затримується через брак політичної волі. Там можна було б урочисто перепоховати Симона Петлюру, Павла Скоропадського, Степана Бандеру і цілу низку інших визначних українців, які наразі поховані за межами держави. На Мукачівщині шукають зниклого безвісти 67-річного чоловіка. До поліції з заявою про зникнення Миколи Басенця звернулася жителька села Карпати Мукачівського району. В головному управлінні Національної поліції Закарпаття публікують прикмети зниклого чоловіка. Його зріст – 1,70 м, волосся сиве коротке, сива борода. Був одягнений у балонову куртку зеленого кольору, темні джинси та чорні мокасини. Всіх, кому відоме місце перебування чоловіка, просять повідомити Мукачівський відділ поліції або телефонувати на 102. Свої люди всюди. Компанія доньки директора Мукачівського водоканалу будуватиме водопровід на 4 вулицях Мукачева. Управління міського господарства, виконком Мукачівської міської ради за результатами відкритих торгів 11 жовтня підписало договір на будівництво системи водопостачання та каналізації на вулицях Підгородська Юлія Поневача, Олександра Павлюка, Загоскіна вартістю майже 12 мільйонів гривень. Цікаво, що власницею ТОВ «Реглас-СІС» є 26-річна Олеся Кочубей, донька директора комунального підприємства «Мукачівводоканал» Ігоря Федорняка, якому фірма належала раніше. Про це йдеться у публікації сайту «Наші гроші» з посиланням на сайт «Прозоро». Для роботи підприємство «Реглас-СІС» задіюватиме і слюсарів з іншого підприємства «Омета Карпати», яке належить дружині керівника Мукачівського водоканалу. «Омета Карпати», як свідчить «Прозоро», вже підписало 33 договори на майже 5 мільйонів гривень, причому більшість замовлень на 4,5 мільйони гривень фірма отримала від Мукачівської міської ради. Користуючись нагодою, ми запрошуємо керівника Мукачівського водоканалу на програму «Громадський контроль», аби з'ясувати питання функціонування водоканалу, в тому числі і щодо тендерів. Заробітчанина, який з ревнощі убив чоловіка в Міжгір'ї, триматимуть під вартою. Міжгірським районним судом підозрюваному у вбивстві обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 60 діб. Як наразі встановлено, 14 жовтня підозрюваний на ґрунті ревнощів обухом сокири, яку знайшов на дворі, наніс багаточисельні удари місцевому жителю, якого застав у своєї співмешканки. Подальше досудове розслідування у цій справі триває. У 2018 році Державною виконавчою службою Закарпаття фактично стягнуто з боржників понад 142 мільйони гривень. Протягом 9 місяців 2018 року органами Державної виконавчої служби Закарпатської області виконано 13 577 виконавчих документів, що на 1,5 тисячі більше, ніж за аналогічний період 2017 року. Про це під час брифінгу у Закарпатській ОДА повідомив начальник Головного територіального управління юстиції в Закарпатській області Євген Когутич. Про інші питання зустрічі розкажуть мої колеги. До представників профспілок Закарпаття застосовано штрафні санкції за невиконання рішення суду покинути приміщення в центрі Ужгорода на площі Народній. Мова йде про давній конфлікт довкола цього будинку між профспілками та окружним адмінсудом області. Штрафи стягнули, виселити не виселили. Чи буде забезпечено державному виконавцю безпосередньо
приміщення, доступ до даного приміщення, чи не буде перешкод. Ну, і у зв'язку з тим, що це резонансна справа, то я думаю, що не швидко це здійсниться, це виконання. Примусово доведеться стягувати й аліменти від горе батьків. З понад 13,5 тисяч випадків майже в 3,5 тисячах борг на утримання дітей сяв більше, ніж за 6 місяців. Ще в майже в 3 тисячах випадків батьки рік не сплачували кошти на утримання власних дітей. Є вірогідність, що до них до вже наявних обмежень можуть додати ще одне обмеження і вправі керувати автомобілем. Органи патрульної служби, поліції будуть вже вимірювати швидкість і швидкісний режим на дорогах, і ми надіємося, що це в свою чергу допоможе і нам виявляти тих боржників, які користуються транспортними засобами і неналежним чином виконують свої обов'язки. Ну, а загалом за 9 місяців поточного року до державної казни завдяки стягненням виконавчої служби Закарпаття надійшло майже 15 мільйонів гривень. Разом з тим сума реалізованого арештованого майна сягнула більше 21,5 мільйонів гривень. Починаючи з 8 до 14 жовтня 2018 року працівниками ПрАТ «Закарпаттяобленерго» виявлено 23 факти крадіжок електричної енергії. Зокрема, було складено 17 актів про порушення правил серед населення та 6 актів в юридичному секторі – приватні підприємці, фізичні особи-підприємці, підприємства, фірми тощо. Найбільше випадків незаконного втручання в електромережі серед населення за останній тиждень було виявлено у Хустському районі та в місті Мукачево – по 4 порушення. Найчастішим порушенням залишається вплив на роботу засобу обліку і пошкодження та зриву пломб на засобі обліку. У юридичному секторі факти крадіжок було виявлено у 3 районах Закарпатської області, серед яких найбільше у Мукачівському – 3 порушення. З початку року браконьєрство та незаконна рубка лісу завдали державі збитків на понад 500 тисяч гривень. Останній випадок стався на Ужгородщині минулого тижня, де на Гарячому лісова державна охорона впіймала чорних лісорубів. Чоловіки, звичайно, свою провину не визнали. Більше про цю справу знає Тетяна Легеза. По-любому тягнулися сюди. Минулого тижня лісівники Державної лісової охорони під час моніторингу лісу застукали на Гарячому чорних лісівників. Вони рубали дуби у лісомасиві на Ужгородщині. Відомо, що серед них шестеро жителів села Глибоке. Один із чоловіків виправдовується, мовляв, дерева не рубали і не мають жодного стосунку до незаконної порубки. Такий сухой, що є, такий, що все валять, то позабере. Не такий діловий. Та який сухой, ти казав, ти видиш, який бережний, який до себе казав. Загальний об'єм зрубаних дерев сягнув майже 3,5 кубометри деревини, а це завдало державі збитків на понад 10 тисяч гривень. Було виявлено 2 пні, які раніше були зрубані дерева, і 7 порубаних дерев, які трилювалися та погружалися на машину. Загалом, з початку року Державна лісова охорона провела понад 6 сотень рейдів у лісах Закарпаття, під час яких лісівники склали 175 протоколів за незаконну вирубку дерев. Наймасовіші випадки фіксують на Рахівщині. Кілька порушників вже понесли кримінальну відповідальність. Чорні лісоруби та браконьєри понесли кримінальну відповідальність і заплатили штрафи, компенсували втрати державі. Щодо нововиявленого факту, то на гори лісорубів лісівники викликали поліцейських, де на правопорушників склали протоколи за незаконну порубку дерев. В загальному ж тільки за поточний рік через браконьєрство та незаконну вирубку держава не дорахувала 500 000 гривень. На Закарпатті кількість звернень до медиків зі скаргами на ГРВІ минулого тижня збільшилась на 5%. Про це повідомила завідувач відділу епідеміологічного нагляду і профілактики інфекційних захворювань ДО «Закарпатський обласний лабораторний центр МОЗ України» Вікторія Тимчик. На респіраторні інфекції захворіло 2529 осіб, 66% з них становлять діти до 17 років та 34% – дорослі. Найбільше випадків захворюваності серед дітей – 70-80% у Бергівському, Іршавському, Рахівському та Свалявському районах. Спостереження за перебігом епідемічної ситуації в області триває. Більше 215 тисяч закарпатців отримали медикаменти за програмою «Доступні ліки» з початку року. Для Закарпаття на реалізацію програми цього року передбачено 32 мільйони 439 тисяч гривень. Область на 1 жовтня вже отримала фінансування у розмірі 24 мільйонів 329 тисяч гривень. І згідно розпорядження голови ОДА, кошти між районами та містами краю вже розподілені. Станом на 5 вересня укладено 174 договори із 273 аптеками –
що виявили бажання брати участь в урядовій програмі. Нині у програмі 261 препарат, 59 з яких для пацієнта є повністю безоплатними. Щоб отримати ліки за програмою, пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря чи терапевта і отримати правильно виписаний рецепт. Війни за землю старі як світ. За право власності на будинки, які зводила довгі роки, зараз бореться Марія Метровка із села Руські Комарівці. Наразі жінка не може офіційно стати господиною усієї площі протяжністю 25 соток, які колись отримала від держави. Хто перешкоджає жінці та чи є у неї шанси повернути майно? Далі у сюжеті. Пані Марії 88 років. Усе життя жінка важко працювала. І колись спільно з чоловіком отримали ділянку 25 соток у селі Руські Комарівці. На ній збудували два будинки. Тоді господиня навіть не здогадувалась, що у майбутньому буде боротися за право власності на споруди. Ми тут строїли красної дембо, а то тоні. А тупак іще є, то десь ми домичок пристроїли. Після розлучення чоловік з жінкою розділили ділянку і жили в окремих будинках. Після смерті чоловіка будинок віддали його другій жінці, яка в свою чергу через мирову угоду віддала площу пані Марії за 53 мільйони карбованців. Проте формально переписати будинок на колишню жінку не встигли. Спадщина залишилася відкритою і зараз подруга жінки каже, хоче, щоб за законом пані Марії повернули право власності. Знаходжу я у баби мирову угоду. Де у мировій угоді теж є зазначено, що Метровка Марія Іванівна було подано у суд, хто подавав, наверно, син. Там подана мирова угода, що між якимись двома жінками, Метровка Марія Васильівна і Метровка Марія Іванівна, мирову угоду складалися. Але Метровка Марія Іванівна ані разу не була в суді, тільки її син із невісткою повезли туди. І сказали, мама, підпиши, це є мірова угода, і треба на такий рахунок виплатити 53 мільйони карбованців. Метровка Марія Іванівна це зробила, виповнила, дала на депозит 53 мільйони карбованців, виплатила. Неодноразово довірена особа пані Марії зверталася до сільської ради, в якій отримувала довідки, що обидва будинки належать цій жінці. Проте з певних причин довести справу до кінця і приватизувати будівлі не вдається. Тепер в дане время, коли я почалася звертати у сільську раду, мені надають інформацію, що Метровка Марія Іванівна має два будинки. 8 років тому сусідами пані Марії стала нова сім'я, яка законно придбала цей будинок. Проте хто заселив їх сюди – питання. Вони 8 років, як вже тут проживають. І голова сільради видав їм свідоцтво права власності. Я не знаю, чому голова сільради видає людям свідоцтво про право власності, яке він має право людям давати. Жінка має сумніви, що такі дії правомірні. Впевнена, що хтось зацікавлений у тому, щоб вона не отримала спадщину. Вони написали, що тут був дом, ще один упереді, і букву А. Коли за ту букву написали А, що то другий дом тут був, ви знаєте що? Забрали в мене і землю, і тотоння забрали, і тото розметали, в шутку вони робили, що хотіли зону. Також пані Марія підозрює у скоєному одну із своїх родичів, яка колись начебто вкрала документи на будинок від господині. Ту я впала, ту. Рано пішла та й вечір документи забрала, я три тижні там була. У сільській раді з проблемою ознайомлені визнають, що деякі помилки допускали, зокрема видаючи неправильні довідки. Єдине, що наша помилка була в чому допущена, що секретар видала довідку, то навіть не будемо говорити, ми її скасували відповідно до того, що ви знали, бо треба буде документи, ми всі покажемо, відповідно до повідомлення в газеті, відповідно до нотаріуса одного другого, де були відкриті ті дві спадкові справи. І будемо говорити, допущена ошибка сільською радою була, зокрема секретар, там будівля, то що я вам казав, дві будівлі в одному дворі, нумерація попутана. Будемо говорити 53-53А. Зараз важливим питанням є, чи був одружений вдруге чоловік пані Марії, і чи законно на основі спадщини його друга дружина отримала цей будинок. Щоб отримати всі необхідні документи, довірена особа пані Марії написала запит, і вже за кілька днів їй пообіцяли надати відповідні документи. Варто сподіватися, що довгоочікувані довідки допоможуть знайти справедливе вирішення проблеми. Тим часом юристи закликають детально вивчати документи, особливо що стосується права власності. Зі свого боку, ми готові вислухати та надати в ефір коментарі протилежної сторони, яка наразі на зв'язок не виходить. В Мукачеві досі вистачає доріг, які асфальту ще не бачили. Такі автошляхи є як в центрі міста, так і в спальних мікрорайонах. Турбує мукачевців і стан площі перед залізничним вокзалом. Проінспектували кілька шляхів наші журналісти. Тож, далі більше. Під'їжджаємо до нашої візитівки, де вокзалу, де місто зустрічає тисячі людей кожного дня. І що ми бачимо? Дороги фактично немає. Тут
тисячу туристів приїжджає до нас в місто Мукачеве, і перше, що вона стикається із такими ямами. Так зустрічає Мукачево тих, хто вирішив сюди приїхати залізничним транспортом. Дорога тут схожа на смугу перешкод. То трамплін, то вибоїна. Водії кажуть, площа перед вокзалом – це фактично обличчя міста. Виглядає воно не надто привабливо. Перше місце, ну як? Перше місце, як нам туристи прийдуть зараз на вокзал дивитися, ні? Яка порядок, який, чистота, яка, ями які. І от всі впечатлення їм. А вже ти-то переробити повністю площу, це тут, можна сказати, центр візит города. Ну, так приїжджають сюди, приїжджають, так місто починається з вокзалу. А ось це вулиця Ватутіна, майже в самому центрі міста. Та бачите, виїжджаємо прямо на другу школу, центр міста Мукачева. Ну як так можна? Дороги тут фактично немає, хоч поруч автовокзал та школа. Також розміщені на вулиці різноманітні офіси, працівники яких інколи не можуть під'їхати до місця роботи. Ну, ми звертались вже навіть письмовому форматі від жителів цього вулиці, збирали списки, щоб зверталися до міської ради, щоб наладжували цю вулицю, і ніхто на це не звертав увагу. Це ще було вже, можна сказати, рік тому назад. Тут, коли вода стоїть, дощі понападають, тут досі вода. Ще одна вулиця, де дороги також немає, Гулака Артемовського. Про асфальт люди мріють не один десяток років. Нічого не зроблено для того, щоб зробити тут тверде покриття. Значить, ми бачимо зимою і весною грязь, а літом і осінню пилюк. Так коли дощ великий не може, пройти не може. А ось це вулиця Зелена в мікрорайоні Росвигово. Тутешні жителі також неодноразово звертались до влади з проханням відновити тут покриття. Та результату жодного. Вистачає в місті і ям на дорогах, які не так давно капітально ремонтували. Зараз проїжджаємо по вулиці Івана Франка. Бачите, в якому дорозі, що тут така вибоїна, вже скільки часу, що треба виїжджати на зустрічну змогу. Тож, як бачимо, проблемних доріг в місті вистачає. Тим часом люди сподіваються та вірять, що колись і до їхніх вулиць дійде черга, і вони нарешті зможуть ходити та їздити рівними та якісними автошляхами. На Воловеччині ремонтують дорогу до Буковця. Турецька автодорожня компанія «Онур» проводить середній поточний ремонт дороги районного значення Ужок-Буковець. Буковець-Тупикове село, де мешкає близько 570 осіб, зазначає Геннадій Москаль. Дорогу тут не ремонтували кілька десятиліть. Зараз село має якісно виконану ділянку дороги із суцільним асфальтом шириною 5 метрів. Джерело фінансування робіт – дорожній фонд. Патрульні більше не попереджають водіїв про перевищення швидкості, а одразу їх штрафують. Згідно з попередніми даними, за перший день відстеження інспектори винесли 30 постанов. Серед них два водії будуть змушені заплатити по 510 гривень штрафу за перевищення допустимої швидкості на понад 50 км за годину, а решта – по 255 гривень за перевищення на понад 20 км за годину. За повідомленнями патрульної поліції, з радарами екіпажі стоятимуть у місцях концентрації ДТП та на аварійних ділянках доріг міжнародного значення. Що вже вдалося зробити, а що лише у планах? В Полянську об'єднану громаду навчальний візит здійснили голови та представники селищних рад Ужгородського, Хуцького, Бергійського, Іршавського та Воловецького районів. На конференції був присутній також представник Агентства міжнародного розвитку США. Присутнім розповіли про пророблену за 2 роки роботу, зокрема відремонтовані заклади соціальної сфери та відновлені автошляхи. Також йшлося і про більш масштабні проекти. Які саме, знає Світлана Комлєва. Хоч Полянська ОТГ ще досить молода, однак похизуватись вже є чим. Відновлені дороги, відреконструйовані соціальні об'єкти. А ще тут мають амбітні плани на майбутнє. За 2 роки, відколи утворилась громада, надходження до бюджету збільшилось. Розраховують тут і на грантові кошти, завдяки яким планують реалізувати багато проєктів. Якщо взяти бюджети громад до об'єднання і після об'єднання, то це цифри просто не соизмірні. Тому що якщо наші в місті бюджети взяті були 10 мільйонів, то зараз це цифра більше 50 мільйонів гривень. 2 роки існування територіальної громади, у нашій громаді йде все так, як в Європі, будемо так говорити. Ми запланували собі видатки, і вони йдуть день в день. Чому? Тому що ми запланували правильно доходи. І доходи також йдуть день в день.
Поляна відома своїми туристично-оздоровчими закладами та заводами з розливу мінеральних вод. І саме на туристично-рекреаційну галузь покладає громада великі надії і в майбутньому. Так, вже є плани налагодити виробництво унікальних біодобавок та розгорнути одну з найбільших в Європі біологічних лабораторій в горах неподалік села Рудникова Гута. Це територія 31 гектар на полонині, 1150-165 метрів над рівнем моря. Це екологічно чиста територія, де заплановано будівництво біофабрики. Це такий біофармацевтичний об'єкт, де має бути побудована найсучасніша у Європі біологічна лабораторія. Уже маємо деякі напрацювання, підписані угоди з багатьма університетами, залучено весь науковий світ України і частина навіть європейських науковців вже беруть участь безпосередньо в цьому проєкті. Цікавою родзинкою може стати і музей скла, який планують відкрити також в Рудниковій Гуті. До слова, саме тут колись працював великий склодувний завод. Навіть знайшли схемку самого плану тої будівлі, яка була побудована у свій час там на Рудниковій Гуті. Понаходили накази, історичні документи, де інженеру наказували поїхати у Рудникову Гуту і розробити проєкт і побудувати там стеклодувний завод. Тому що там є природна глина, з якої то скло робили. І ми зараз вирішили побудувати на тому ж місці, де воно було, історично в тих же розмірах, і ті всі схемки, і ті всі історичні документи в одній з кімнат зробити як музей, а в другій кімнаті має бути, то не кімната, а буде цех, де буде дійсно вироблятися з скла різні там сувеніри, і хочемо зробити його як туристичний маршрут. Вже є проєкт і майбутнього центру надання адміністративних послуг, які також планують відкрити в Полянській ОТГ. Отак буде виглядіти цей ЦНАП. Взагалі будівництво із обладнанням – це 12 мільйонів гривень. Фактично буде усе у склі, буде зона відпочинку, там, де буде зона паркування, тобто максимально зручно буде для людей. Свої досягнення продемонстрували і наочно. Учасники конференції відвідали відновлені об'єкти та отримали досвід для розбудови у майбутньому власних громад. Головне, що процес започаткований. По цьому шляху громада йде, успіхи є помітними і зримими. Цими вихідними Закарпатський музей народної архітектури та побуту запрошує жителів та гостей краю погончарити. В Скансені вперше відбудеться фестиваль гончарного ремесла. Про програму заходу розкажуть мої колеги. Замість відпочинку обрали роботу. І, як виявилося, не дарма. Протягом літа колектив Закарпатського музею народної архітектури та побуту працював над виготовленням грантово-проектної документації. Зосередилися на ідеї гончарства та кераміки. А днями дізналися, грантовий проект Українського культурного фонду з стежками традицій закарпатської кераміки виграли. Закарпатська область увійшла у рейтинг у топ-5, тобто серед областей, які перемогли у грантах. Від нашої області підтримано 11 проєктів, і серед них це наш проєкт «Стежками традицій закарпатської кераміки». Загалом на грантову участь було подано 716 заявок з усієї України. Обрали ж кращі із 299, серед яких 11 проєктів Закарпаття. І вже цієї суботи в Музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді відбудеться перший фестиваль гончарства. Вхід на територію музею буде вільний, всіх запрошуємо. В рамках проєкту буде відкриття постійно діючої гончарної майстерні, також будуть майстер-класи, виставка-продаж майстрів гончарів. На фестивалі буде представлена фольклорна програма від заслуженого академічного закарпатського хору та від колективу «Іршавська родина». На території музею також буде діяти традиційна кухня. Майстер-класи, народні співанки. Цікавинки обіцяють як для дітей, так і для дорослих. Охочі зможуть долучитися до гончарства власноруч. На питання, чому ж саме гончарське ремесло обрали в музеї, відповідають, хочуть його відродити. Завдяки таким проєктам ота традиційна народна культура, народне ремесло оживає.
Завдяки цим проектам люди мають змогу не просто споглядати, як ми зараз можемо це робити на цій міні-експозиції, а дотронутися, безпосередньо взяти участь у цьому процесі, зокрема у гончарному ремеслі. А всіх, кого цікавить гончарське ремесло, запрошують у Скансен 20 жовтня. Фестиваль, який обіцяють зробити традиційним, розпочнеться о 12-й годині. Вхід вільний. Так зване бабине літо на Закарпатті триватиме ще тиждень. Максимальна температура повітря сягатиме 23 градусів за Цельсієм. Вночі на рівнині 4-9 градусів вище нуля, на високогір'ї 2-7 градусів вище нуля. Сильних вітрів синоптики також не прогнозують. У гірських долинах місцями очікують незначний туман вранці. Також синоптики зазначають, що температура зменшуватиметься поступово. У п'ятницю на нас очікує 16-21 градус тепла, у суботу 16-18, а у неділю 10-15 градусів. Градусів вище нуля. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Питання газовидобування – за та проти. Подяка за Томос – флешмоб УПЦ Київського патріархату. Наразі це все. Для вас працювала Яна Шершин. Всім дякую за увагу. На все добре.